Репетицію концерту в Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка проводить Павло Гунька. Соломія Городецька – випускниця Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Працює у Галицькому академічному камерному хорі. Розповідає, які музичні твори буде сьогодні виконувати. Перший твір – це вечірня пісня Кирила Стеценка, а наступний – Стефанії Туркевич, емігрантська елегія. Павло радить нам, допомагає, щоб ми не просто виконували красиві мелодії, щоб ми не милувались голосом, а щоб ми думали перш за все, щоб ми думали про те, що ми співаємо, щоб ми емоційно переживали ті миті. Соліст Тернопільської філармонії Вадим Дарчук – один з ініціаторів проведення концерту. Ми тут працюємо, ми тут живемо і трошки болимо за наше місто і, власне, за той підхід до культури. Ми маємо шанувати власне своє. 4 місяці тому ми проходили вже цей концерт і давали його у Львові, а зараз я бачу, що всі учасники вийшли на якийсь новий рівень розуміння того, на новий рівень виконання. Особисто я буду виконувати романс Лисенка на слова Шевченка «Ревета стогне Дніпр широкий», котрий я знаю ще з юних пір, коли я вчився ще сам в музичному коледжі в Тернопільському. І от, власне, що за допомогою Павла і за допомогою цих занять я відкрив для себе зовсім інший вимір виконання того романсу. Павло Гунька каже, у програмі концерту понад 20 пісенних творів українських композиторів. Виконавці – учасники канадського проєкту «Українська мистецька пісня». Ми афішу дали на інтернет, і вони зголосилися, і вони прослуховування перейшли, і я вибрав 8 з 25. В Торонто ми записали вже 411 пісень, деякі тут записали вже, і залишилося ще 700. І маємо надію, що на другий рік почнемо записувати тут в Львові по 150 на рік, і за 5 років ми скінчимо цей проект, щоб 1100 пісень наших найвитадніших композиторів були записані і більше не були забуті. Анжела Шова, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.